Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і коротко про основні події. Обласна влада відреагувала на надзвичайний стан в енергетиці. Енергокомплекс Миколаївщини працює в штатному режимі, зазначив голова облдержадміністрації. У Миколаївському зоопарку від сьогодні введено профілактичний карантин – мінімум на 21 день. Причиною стала загибель одного з павичів. Незвичний захист дипломної роботи в одному з миколаївських вишів. Студент 6-го курсу Олег Афанасів представив свої напрацювання конкурсній комісії німецькою. Відсьогодні, згідно з розпорядженням уряду в Україні, вводиться надзвичайний стан в енергетиці. Миколаївщина готова до цього. Усі об'єкти працюють в штатному режимі. Діятиме надзвичайний стан з 17 лютого до 17 березня. Вже є графіки погодинного відключення електроенергії. Окрім того, передбачено регулярний техогляд енергоблоків атомних електростанцій у вихідні дні. Головна мета – знизити навантаження. Що ж до графіків та часу, на який відключатимуть електропостачання, то вони залежатимуть від обмежень і температурного режиму. На сьогодні підприємства теплоенергетики Миколаївщини працюють у звичному режимі. На велику потужність зараз вийшла наша Южноукраїнська ТЕЦ. Інші ТЕЦи теж піднімають зараз потужність. Дякувати Богу, дякувати працівникам цих підприємств. Ми сьогодні не маємо оперативних відключень поки ще. Ми сьогодні не маємо якихось проблем. І це дійсно свято, і за це треба подякувати саме керівникам, які обслуговують наші станції. Пам'ятаємо кожного. Спогади викарбовані не лише в пам'яті, а більшою мірою в серці. Миколаївці, які бачили Революцію Гідності на власні очі – в спеціальній рубриці на телеканалі «Миколаїв». Альберт Панченко – один з тих учасників Майдану, хто за будь-яких емоційних сплесків залишався спокійним та розсудливим і намагався допомагати постраждалим. Моє таке відношення, я не приймаю участь в силових цих акціях і не вважаю виновним за преступлення якогось сотрудника і дати йому по голові кирпичом. Я вважаю, що це несправедливо. Хронологію подій на Майдані Альберт пам'ятає дуже чітко. Ті кадри, які вся Україна бачила на телеекранах, йому довелось бачити на власні очі. Видел тех самых строительных рабочих, про которых рассказывали, что они были в помещении, в здании, когда их выгнали, раздели голых и стреляли в спины. Помню тоже, что на носилках несли, и они были раздеты, на спине были видны следы от этих резиновых пуль. Невід'ємною складовою Майдану були і виступи на сцені політичних діячів. Деякі неоднозначні промови увійшли в історію. Та й тоді реакція на них була відчутна. Виступав Яценюк зі своїми ось цими словами про кулю в лоб. Ми стали свідчителями, ну і теж це визвало серед народу велике недовольство. Ми ще тоді і не знали, що вже є, або в скорому часі будуть жертви, перші погибші. Альберт зазначає, що протягом всієї революції панувала толерантність. Люди з усієї країни чітко розуміли, чому вони виходять на Майдан. Ми розуміли, що люди вийшли не проти, або не за, вірніше, скажімо, якогось лідера, а проти того, щоб влада перестала воровати, проти преступної влади, називаємо це так. Напередодні Дня пам'яті Небесної Сотні Альберт щоразу нагадує всім про те, що на Майдані загинули і постраждали люди з обох боків барикад, а винних цьому так і не знайдено. Можна все-таки требувати від правительства і, в частності, від прокуратури, щоб провели до кінця це розслідування, хто були ті самі люди, які третя сторона вела вогонь по сотрудникам і по мітингуючим для обострення провокації, що це було все розраховано. Події Майдану для України назавжди залишаться показовими і лунатимуть в серцях українців. Та якими б не були Майдани в майбутньому, найголовніше – не допустити пролиття крові знов. Валентина Гурова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини.
Відзначення 30-річного ювілею від дня створення обласної ради ветеранів обговорили на засіданні президії організації. Там побували і наші кореспонденти. Святкуватимуть проведенням урочистого пленуму. Сподіваються, що попри вік та здоров'я на нього зберуться усі діючі члени обласної ради ветеранів. Много очень времени ушло 30-летие. Многие наши ветераны ушли из жизни, но еще есть 5 человек, которые были первыми членами именно нашего президиума этой конференции, которая состоялась 14 марта 1987 года. Затим заслухали звіт щодо роботи первинної організації ветеранів державного підприємства заводу імені 61 комунара. Незважаючи на те, що завод не працює, організація своєї роботи не припиняє. Раніше завод допомагав, нам легше було, ми проще було ходили, а зараз тяжеловато. Ну, стараємося, посещаємо больних вдома, в больницях, пытаемся поздравляти з днем рождения. Саме Рада ветеранів, вона дбає не тільки про матеріальні якісь статки людей, про їхній захист, а також і про моральну підтримку цих людей. На сьогоднішній день на Миколаївщині проживає майже 60 тисяч ветеранів Другої світової війни та учасників бойових дій на території інших держав і 300 тисяч ветеранів праці. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. В Вознесенському районі виникають питання щодо організації робочого процесу районної виборчої комісії. Члени комісії скаржаться на те, що вибори нікому з керівництва району не потрібні. Ситуації спробували розібратись наші журналісти. Згідно з законом про місцеві вибори, за проведення виборів до об'єднаної територіальної громади відповідає Вознесенська районна виборча комісія. На етапі підготовки до проведення виборів виникли проблемні питання із фінансовим забезпеченням та виділенням приміщення. Крім того, ці приміщення мають бути забезпечені електропостачанням, телефонним зв'язком та засобами протипожежної безпеки. На сьогоднішній день районна комісія цим не забезпечена. В районній комісії є один невеличкий кабінет, де може працювати лише одна людина. Секретар районної виборчої комісії зазначає, що на сьогоднішній день проводити засідання комісії немає де. Для того, щоб провести засідання комісії, мені потрібно звертатися до міської ради і просити, згоджувати з ними, просити зал засідань, для того, щоб ми могли провести засідання комісії. Виборча комісія не має чітко встановленого робочого графіка і часто збирається на вихідних або в неробочий час. Крім приміщення, вказують і на інші недоліки. Наприклад, з необхідною оргтехнікою, засобами зв'язку та канцелярськими приладами. Робота членів виборчих комісій не оплачується. До складу районної виборчої комісії входить 16 осіб. На засідання комісії вони приїжджають за власний рахунок. Коли ми зверталися в усній формі про те, щоб нам хоч якось відшкодовували проїзд, хоча б тим людям, які в віддалених селах живуть, нам відповіли, що таке не передбачено, що немає фінансів. Районна виборча комісія скаржиться на те, що виборами крім них ніхто не хоче займатися. Ні районній раді, ні районній адміністрації, схоже, ці вибори не потрібні. От, розумієте, вони кинули це на самотьок. Для того, щоб почути іншу сторону, ми звернулись до Вознесенської районної адміністрації. На сьогоднішній день у нас зривів такої роботи виборчих комісій не було. І фактично ми їм надаємо і приміщення, і комп'ютери, і матеріали для праці. Безпосередньо голова райдержадміністрації особисто ніяких скарг стосовно організації роботи РВК не отримувала. А велике приміщення для засідань, каже, отримують за зверненням. Щодо оплати роботи членів комісії, то вона не передбачена. Районні комісії не фінансуються з ЦВК. Це питання, я зразу хочу, підіймалось, ми неоднократно зверталися в ЦВК з роз'ясненнями, поясненням, чому не виділяється частково мінімальне фінансування на територіальних комісій районі. Самі ж вибори фінансуються з місцевого бюджету Буської сільської ради. Вже виділено кошти в сумі 97 тисяч гривень. Фінансується територіальна комісія та дільниця, яка буде створена з 24 лютого. Валентина Гурова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини.
У Миколаєві вчергове зібрались слуги Феміди. Цього разу до обласного центру з'їхались представники загальних судів, аби обрати делегатів від Миколаївщини на всеукраїнський позачерговий з'їзд. Терміновість обрання делегатів від Миколаївщини обґрунтували просто. Всеукраїнські збори намічені на 14-15 березня цього року. Сьогодні ми повинні це питання вирішити, встановлені і строки рішеннями Ради судді. Тому були раніше проведені загальні збори в кожному з місцевих судів, обрані кандидати. І сьогодні повинні вирішити питання, 6 осіб обрати, направити їх від Миколаївської області, які достойно будуть представляти її на з'їзді. Колектив кожного міського суду надав свого представника. Загалом на збори приїхало 25 кандидатів. Судді Жовтневого районного суду від своєї установи запропонували Людмилу Семенову. На мою думку, цей кандидат має шанси, оскільки вона має великий досвід в суддівській діяльності, має стаж роботи великий на посаді судді, тому я думаю, що ця особа має авторитет в Миколаївській області як суддя і має шанс бути обраним на з'їзд суддів. Тетяна Літвіненко, кандидат в делегати від Миколаївщини, на сьогоднішніх зборах представляє Первомайський міськрайонний суд. За плечима має майже 30 років праці у судовій системі, тому високо оцінює свої шанси. Я думаю, є. Я вже була делегатом одного з'їзду, 12-го позачергового. Я була членом Ради суддів України, обрана на позачерговому з'їзді. Думаю, що є. Сподіваюсь, принаймні. За квотами, встановленими рішенням Ради суддів, Миколаївщину мають представляти 6 кандидатів. Миколаївські делегати на 14-тих всеукраїнських позачергових зборах разом з колегами з інших областей вирішуватимуть низку питань, головними з яких є обрання членів Вищої ради правосуддя та призначення суддів Конституційного суду України. Катерина Лисюк, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. В селі Ясна Поляна сталася незвичайна бійка між місцевим жителем та приїжджим рибалкою. Не поділили чоловіки звичайний рибальський мостик. Що саме трапилось, з'ясовували наші кореспонденти. Подружжя пенсіонерів Ралко переїхало до села Ясна Поляна близько 5 років тому. Але нещодавно на березі річки, неподалік від їхнього помешкання, з'явилась нова споруда, а саме рибальський мостик, який звів малознайомий для подружжя чоловік. Видів його до цього кілька разів. Він рибачив на річці. Значит, никаких конфликтов у меня с ним не было, потому что тут приезжают многие. Некоторые даже против меня ставляют машину и идут рыбачить. И это всем позволено. Никаких конфликтов, ничего у меня не было с ним. Селяни не дуже привітно відреагували на нову будову, тому написали листа зі скаргою до голови сільської ради. Рибалка вирішив зайти до будинку подружжя Ралко і обговорити причини такої реакції на його мостик. Чому він вирішив зробити це ввечері та на підпитку – невідомо. Але пройшовши через подвір'я, він опинився безпосередньо перед дверима в будинок. Я ли відкрив двері, или вона сама вже відкрила? Жена говорить, що двері різко от ету, і передо мною стоїть мужик в красному комбінезоні. Топор или что-то предмет похожий на топор, потому что там темно света не было, я его просто не мог узнать. Бійка спалахнула миттєво. Он начал угрожать, что сейчас вот я тебя та-та-та, ну как бы не та-та-та, я прямо скажу, сейчас я тебя бить буду там или там что-то про топор прозвучало, короче говоря. Потом я не помню. Потом помню, что я уже выходил, задом как-то выходил. Чоловіки билися майже в цілковитій темряві, в невеличкому коридорі. Господарю будинку вдалося виштовхати нападника на подвір'я. Але ззовні на пенсіонера чекав не зовсім приємний сюрприз, а саме ще один вечірній гість, який, на щастя для літнього чоловіка, не став допомагати жодній зі сторін, а навпаки рознімав чоловіків. Після тривалої словесної суперечки на відстані непрохані гості поїхали. Звісно, пенсіонер звернувся до поліції. Дійсно так, до нас звернувся громадянин з заявою про те, що до нього будинок напали. Відомості були внесені до єдиного реєстру досудового розслідування. На даний момент триває досудове слідство, з'ясовуються всі обставини справи. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
Директор Новобузької школи номер 7 купив комп'ютери для навчального закладу у свого сина за подвійну ціну. Як покарають щедрого чолов'ягу – далі у сюжеті. В Миколаївській області директор, а також за сумісництвом депутат Новобузької районної ради Валерій Семененко витратив 150 тисяч гривень на придбання 11 комп'ютерів для своєї школи. І це майже вдвічі більше за звичайну ціну. І все б можна було зрозуміти, якби не один цікавий факт – комп'ютери він придбав у свого сина. Зовсім нещодавно йому було оголошено недовіру від батьків-школярів. На їхнє прохання відбулось виїзне засідання комісії з питань харчування та технічного стану школи. А зараз додався ще один неприємний факт у вигляді сімейного бізнесу. За розпорядженням голови Новобузької районної ради було створено робочу групу з перевірки цього факту. Відбувся моніторинг цін згідно з технічними характеристиками придбаних комп'ютерів. Після перевіряючі підтвердили вищесказану інформацію. Як зазначив депутат Миколаївської міської ради Олександр Бондар, готується заява до правоохоронних органів. Вони дадуть оцінку діям директора школи. Швидше за все, щедрого директора попросять самостійно залишити свою посаду. Євгенія Голубова, Юрій Черемис, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському зоопарку відсьогодні введено профілактичний карантин. Мінімум на 21 день. Причиною стала загибель одного з павичів. Дане рішення ухвалили на засіданні Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при міській раді. Київська лабораторія підтвердила наявність вірусу пташиного грипу в одного з павичів, який загинув у Миколаївському зоопарку півтора місяці тому. Незважаючи на те, що загибелі птахів більше не спостерігалося, як профілактичний захід на території зоопарку введений карантин, що триватиме щонайменше 21 день. Про це повідомляється на сайті Миколаївської міської ради. На даний момент представники Держпродспоживслужби відбирають повторні аналізи у птахів зоопарку для проведення лабораторних досліджень. Вартість аналізів перевищує 20 тисяч гривень. Виконавчі органи міської ради розглядають питання про надання фінансової допомоги зоопарку. Незвичайний захист дипломної роботи в одному з миколаївських вишів. Студент 6-го курсу Олег Афанасів представив свої напрацювання конкурсній комісії німецькою. Чи захистив свій диплом майбутній агроном – дивіться далі. Олегу Афанасьєву 23. Нині він здобуває другу вищу освіту у Національному аграрному університеті. За півроку в разі успішного складання іспитів буде магістром з агротехнологій. Тему для майбутньої дипломної роботи, та ще й німецькою, обрав не випадково. Хлопець народився на селі. Знає, аби був непоганий врожай, треба готуватися заздалегідь. Ця тема, тому що соя – це хороший попередник, який залишає після себе в ґрунті дуже багато корисних речовин, такі як азот. Це також здешевлює використання добрив. Чималий досвід майбутній агроном здобув за кордоном у Німеччині. Туди, як успішного студента, разом з одногрупниками від вишу направили на виробничу практику. Саме тут і пригодилися знання іноземної мови. Я думаю, що моя робота допоможе мені знайти десь робоче місце, десь за кордоном. Я дуже старався при перекладі цієї роботи, так як це лексика научна, і були свої проблеми під час перекладу, але я думаю, справився на відміну. Викладачі за таких розумних та талановитих студентів тільки радіють. Всі наші здобувачі вищої освіти на сьогоднішній день показують високий рівень підготовки, це і освітньої, і наукової, і теоретичної, але приємно те, що переважна більшість наукових дипломних робіт написана на базі нашого навчально-науково-практичного центру. Це дійсно ми бачимо інтеграцію і освіти, і науки. Більшість студентів, які навчаються в аграрному університеті сільської місцевості, викладачі запевняють, молодь обирає майбутню професію відповідальніше. Чувствується
и большая работа педагогического коллектива. Чувствуется ответственность и старание студентов, потому что все работы очень интересные, темы выбраны очень актуальные, тем более, что наш юг Украины, и Николаевская область, и Херсонская – это аграрный край, и темы очень актуальны и для внедрения их в производство, для апробации. Ныне в аграрном университете защищают магистерские дипломные работы 55 студентов. Майже всі працюють за спеціальностями. Наталя Приходько, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Персональна виставка миколаївського художника Вадима Пустильника відкрилась в обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна. Городян запрошують подивитися на власне місто та його історію через погляд сучасного митця. Автор представив картини, написані за кілька останніх десятиліть. Роботи представлені у двох напрямах – соцарт та реалізм. І хоча виставку Вадим Пустильник вважає суперечливою, жанрових фаворитів все ж таки немає, бо любить кожну з 99 історій, оформлених у багет. В пленарних етюдах я набираю з літом цвітових вітамін, набираю нових відчувань, впечатлень, а потім вже їх використовую просто вже в своїх, скажімо, композиціях стилістичних. Серед натюрмортів та пейзажів кожен городянин впізнає Миколаїв. Якщо не за історією, архітектурою та суто місцевими деталями, то за настроєм героїв на полотнах. Он наш современник, ми його современники. Це теж чоловік і художник, який дуже мобільно, дуже швидко відкликається на разные события в нашей жизни, в истории нашего края, нашей страны. Яскраві та емоційні історії з різним настроєм. Вони приваблюють глядача звичайними людськими почуттями, закладеними автором, іронією або легким сумом, добротою та задумливістю. Всі роботи поразительні, дуже багато, тих, яких я ніколи не бачила. Удивительні, з зовсім новими красками, з якими-то невероятними движениями души, и он каждый раз удивляет, с каждой выставкой. Триватиме персональна виставка Вадима Пустильника в Миколаївському художньому музеї імені Василя Верещагіна до середини березня. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. В Вітовському районі відремонтували ще один спортзал в навчальному закладі. Цього разу займатися вже в теплому приміщенні будуть вихованці Михайло-Ларінської загальноосвітньої школи. Там побували і наші кореспонденти. Нерідко в позашкільний час взимку дітям просто нікуди піти поганяти м'яча, пограти в волейбол тощо. Це, в свою чергу, призводить до того, що школярі починають займатися іншими справами, не завжди корисними. Ремонти спортивних залів у сільських школах сприяють відновленню роботи спортивних гуртків. Хочу сказати, що ми продовжуємо нашу добру традицію по облаштуванню спортивних залів. Нещодавно ми відкрили спортивний зал в Котлярево. Там була зроблена генеральна така капітальна реконструкція. В цьому спортивному залі ми замінили 14 вікон. В цьому спортивному залі ми надали мати, спортивні, надали тенісні столи і м'ячі. Окрім цього, також з'явилися і новітній спортивний інвентар та багато чого іншого, чим можна зацікавити активних школярів. Нам виділили 3 гвинтівки, 3 макета для стрільбової підготовки дерев'яних автомата. Гвинтівки Іж-38, діти з задоволенням тепер на стрільбу, в тіри спускаються, стріляють. На ремонт школи з районного бюджету виділили майже 1 000 000 гривень. Наразі будівельні роботи річ дорога. Лише на ремонт даху над всією школою знадобилося понад 600 тисяч. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. 17 лютого по всьому світу відзначають День спонтанного прояву доброти. В багатьох містах Західної Європи та Америки цього дня традиційно відбуваються благодійні заходи, в яких беруть участь відомі особистості. Але наступний сюжет присвячений звичайному американцю, який довів усім, що люди добрі, а земля – гарне місце для життя. Від самого дитинства Роб Грінфілд – мандрівник та авантюрист. Зараз він має власну маркетингову компанію, але кожен його проєкт пронизаний бажанням робити людину ближчою до природи, а світ цікавішим для сприйняття без прикрас сучасності. Торік разом із режисером-документалістом Discovery Channel він подолав понад 9 тисяч кілометрів від Бразилії до Панами без жодного цента у кишені. Ми на авантюрі.
and we're traveling from here to Panama. Okay. But we landed here with no money. Маючи дещо з одягу, туристичний рюкзак та паспорт, Роб вирушив у подорож. Почав з автостопу, потім пішки. Працював за їжу та ночівлю. Знайомившись із ним, багато людей надавали свою допомогу без обміну та без грошей. Аби зафільмувати власну пригоду, Роб використав 28 відеозаписів тих людей, що зустрічалися йому за 37 днів подорожі. Люди довели, аби бути здоровими та щасливими, потрібно набагато менше, ніж ми думаємо. Що живучи просто, ми можемо жити вільно. А яскравість життя у тім, що ти можеш допомагати усім, кого зустрічаєш. Тож пам'ятайте, що справжня доброта приносить задоволення без зворотньої винагороди. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Зустрінемось завтра о 19:00. Гарного вам вечора!